Втрата можливості транспортувати російський газ може коштувати Україні до 7% доходу у бюджет. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Блакитне паливо може також значно зрости у ціні як у Європі, так і в Україні. А українським споживачам фактично доведеться купувати його по талонах, зазначив політик на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Каплін звинуватив керівництво «Нафтогазу» у провалі видобутку вітчизняного газу та закликав до переговорів із залученням європейських колег. «Нафтогаз України, їхнє керівництво веде просто антилюдську політику, направлену на те, щоб дестабілізувати ситуацію і врешті-решт у цій каламутній водичці отримувати собі премії. Тому я вважаю, що «Нафтогаз України» повинен бути ліквідований. Ми повинні із ціноутворення прибрати ренту, прибрати ПДВ, яку сплачують прості люди, і повернути, як це у кожній європейській нормальній країні, газ, який добувається в Україні, тим, хто проживає на території України, а саме українцям. І ціна такого газу не може ні за яких обрахунків перевищувати 2,5 гривні за 1 кубометр газу».